я бажаю всім присутнім. У поточному році відновлено проведення конкурсів із перевезення пасажирів на внутрішньообласних автобусних маршрутах загального користування, які через пандемію COVID-19 та повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну не проводились з 2019 року. Також оновлено склад конкурсного комітету при облдержадміністрації по визначенню пасажирських перевізників на міжміських та приміських автобусних маршрутах загального користування, які не виходять за межі території області. Одночасно з оголошенням конкурсу проведена робота щодо оптимізації маршрутної мережі, зокрема за рахунок зменшення кількості дублюючих розкладів руху автобусів та об'єднання рейсів. За результатами здійснення такої оптимізації кількість об'єктів Кременчуцького напрямку із 20 скоротилась до 10. Загалом на конкурс було виставлено 10 маршрутів на Кременчуцькому напрямку. Заяви на участь подало 6 претендентів на 7 автобусних маршрутів. На 3 маршрути документи не подав жоден претендент. Відповідно до обов'язкових умов конкурсу 6 липня 2023 року із залученням представників Укртрансбезпеки та управління патрульної поліції Полтавської області організовано та проведено огляд транспортних засобів, що були заявлені на участь у конкурсі. Огляд здійснюється з метою перевірки на відповідність технічному стану, умовам перевезень, вимогам нормативно-правових актів у сфері безпеки дорожнього руху та недостовірність інформації, викладеної перевізником в заявах та документах. У більшості перевізників, претендентів, було виявлено недоліки щодо технічного стану автобусів та їх комплектації, а саме блокування аварійного виходу задніх дверей, невідповідність аптечки вимогам ДСТУ, несправність ліхтарів заднього ходу, відсутність тахографа. Вказані недоліки перевізниками було усунуто до проведення конкурсу. 18 липня 2023 року проведено конкурс із перевезення пасажирів на внутрішньообласних автобусних маршрутах загального користування. За результатами конкурсу визначено 5 переможців, із якими буде укладено договори про організацію перевезень пасажирів автомобільним транспортом терміном на 3 роки. Один перевізник-претендент не був допущений до участі в конкурсі через порушення вимог статті 34 Закону України про автомобільний транспорт у частині забезпечення умов праці та відпочинку водіїв. До кінця поточного року заплановано проведення ще 2 конкурсів на міжміські автобусні маршрути на Гадяцькому, Миргородському та Лубенському напрямках. Огляд транспортних засобів засвідчив, що рухомий склад, який обслуговує внутрішньообласні автобусні маршрути, є значно застарілим. Так, із 10 транспортних засобів, заявлених на участь у конкурсі, 8 мали термін експлуатації понад 20 років, 2 – 16 років. Актуальним проблемним питанням залишається відсутність доступності громадського транспорту для осіб з інвалідністю. У зв'язку з воєнним станом перевізники не поспішають оновлювати автомобільний транспорт, тому серед основних напрямків розвитку пасажирських перевезень залишається питання поступового оновлення рухомого складу для пасажирських перевезень, а саме нарощення кількості автобусів великої та середньої міськості, обладнання для перевезення осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, підвищення рівня екологічності транспортних засобів та розвиток електротранспорту, розвиток комунального пасажирського автомобільного транспорту, здатного задовольнити потреби мешканців громад. Із метою забезпечення реалізації державної політики з розвитку електротранспортної інфраструктури, Законом України про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електричними двигунами, та внесення змін до деяких законів України щодо подолання паливної залежності і розвитку електрозарядної інфраструктури та електричних транспортних засобів, органи державної влади та місцевого самоврядування зобов'язано до 31 грудня 2023 року розробити та затвердити програми розвитку електрозарядної інфраструктури.